Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Нещодавно Наві стали чемпіонами другої стадії PGS. І про це ми сьогодні поговоримо разом з нашим капітаном Феєристом. Тож вам приємного перегляду. Привіт, Тоха! Всім привіт! По-перше, хочу привітати тебе як капітана оновленої команди з вашим першим трофеєм. Ви доволі швидко до нього прийшли. А по-друге, хочу подякувати, напевно, і від себе, і від ком'юніті за ті нереальні емоції, які ми відчували протягом всієї стадії, скажімо так, особливо 2 останніх мап. Отже, як взагалі воно відчувається? Дякую за поздоровлення. Відчувалося, чесно кажучи, для нас це була така вона маленька перемога, але дуже важлива для нас перемога. Тому що ми як нова команда лише зібралися, і чесно кажучи, нам часу навіть не вистачило, щоб повноцінно потренуватися хоча б 2 місяці, і праків мало було. Тобто, якщо так подивитися, то для нас цей результат показує просто який в нас потенціал в майбутньому. 100%. Це супер класно. Ми говорили на минулому інтерв'ю з Олрейном. Він казав про те, що ви не ставили собі якихось певних цілей. Так. Топ-1 туріка, тому подібне, просто показувати свій максимум і набиратися досвіду. І мені здається, якраз на цій стадії у вас вийшло прям перевиконати ваш план дуже сильно. Давай тоді поговоримо про перший етап. Цього разу в цій стадії не було групового етапу, був одразу Winners Bracket. Як гадаєш, чого не вистачило, щоб одразу пройти до наступної стадії? Перший, це було, так кажучи, адаптація до ТПП. Всі команди ще не розуміли просто, як що грати, яку стратегію правильно вибрати. Ми за цей час просто, поки групова була Вінера, ми адаптувалися. І ще у нас трошки були проблеми з комунікацією, трошки з взаємодією між тімейтами. Тому якось так вийшло. Як тобі в цілому формат Winners Bracket і Survival Stage? Лише 5 матчів. Чи достатньо такої кількості матчів для того, щоб набирати ті самі поінти? Бо всі ми чудово знаємо, що в PUBG є такий момент рандому. Так. Це 100%. БО5 це не дуже добре. Для всіх, я думаю. Тому що реально виборка дуже маленька. І щоб пройти, потрібно 30 поінтів мінімум набрати. 30 це так. Непонятно, поки що може не хватити, може хватити. А якщо 30 поінтів за 5 ігор, то це доволі трошки важко. А якщо було б хоча б 10 ігор, це вже нормально. Тому що може перший день не напрокати, а в другий напрокати, або наоборот. Просто зробили висновки правильні, прийшли після вінерів на Survival і зіграли і прийшли. В принципі, нема чого більше сказати. Слухай, наскільки взагалі вам комфортно, наскільки я знаю, ви граєте прямо до пізньої ночі? Чи вдається вам після каток розібрати матчі, обговорити якісь помилки, стратегії на наступний день? Чи зазвичай ви цим займаєтесь вже напередодні? Ми якраз граємо всі матчі, дограємо, їдемо в готель, висипаємося, і на слідуючий день вже на арені, там якраз є трохи часу, і ми вже розбираємо ігри, нам тренер розказує, всі разом обговорюємо і рішаємо, що які висновки зробити. З яким настроєм ви вже підходили до гранд-фіналу? Я казав, що тренер раніше, ми підходили до фіналу теж без очікувань ніяких, щоб себе комфортно почувати, показати максимально хороший результат. Всі висновки ми зробили правильні. У нас не було проблеми з стратегіями. Так скажемо, стратегічно адаптувалися до ТПП дуже добре. Лишалось тільки одне, просто зробивши ці висновки, їх виконувати просто і все. І там лише рішало вже просто це виконання цих висновків, які ми зробили, і стрільба. І отак ми грали вже в фінал. Наскільки взагалі тобі, як капітану з оновленою командою, комфортно обговорювати всі ось ці проблеми, помилки і тому подібне? Скільки новенькі гравці взагалі нормально реагують на якусь критику, щось пропонують, якісь нововведення? Мене все зараз взагалі ідеально устраює, тімейти все слухаються, зразу все сприймають, ніхто нічого, не на своєму умі ніхто не рухається, так скажемо. І мені просто взагалі комфортно, це кращі тімейти просто, які мене колись
були, чесно кажучи. Звучить супер оптимістично. Тоді давай поговоримо з тобою нарешті про сам етап гранд-фіналу. Перший день нам подарував 5-те місце, проте другий день для нас розпочався не дуже добре, на жаль, бо ми знаходилися в нижній частині турнірної таблиці до останніх 2 матчів. От про них якраз я хочу в тебе запитати. Давай почнемо з передостаннього. Що там відбувалося? Що відбувалося у вас в Тімспіці? Який був взагалі план, настрій, емоції, абсолютно все про цю карту? Ну, перед грою саме головне, що у нас ніхто, так скажемо, не випав ментально. Ну, дуже добре, що у нас всі ментально стабільні гравці. Це перше. Друге, ми перед цією грою всі сказали, що нам тренер показав таблицю, відрив не маленький, якщо виграти, а виграти можна любу гру. І ми так просто взяли і з таким настроєм пішли грати, ніхто не випав ментально і виграв катку. Угу. Які емоції вже були перед останньою мапою, коли ви розумієте, що ви піднялися на 6-те місце і шанс залатати топ-1 турніру все ще залишається? З яким настроєм заходили? Чи давав ти якусь промову перед цією каткою? Казав, хлопці, треба просто робити красиво не робити. Було чи щось такого плану? Прямо перед грою такого не було, але ми також знову подивилися таблицю і вже, чесно кажучи, цілились вже на топ-1. Вже прямо і плейстайл хотіли поміняти, тому що вже хотіли все зробити, і кіли в першій зоні, і взагалі любу драку приймати в любій теж зоні. А ще до цього, за день до цього фіналу, після першого дня фіналу, я вже лягав спати і Бустіку кажу, що піднімаємо завтра кубок. Навіть так. Це було так більше як сарказм, але справдилося. Да. Ми всі бачили ваші емоції після останньої мапи, коли ви розумієте, що ви топ-1, ви піднімаєте цей кубок, ви всі щасливі. Ми всі по той бік екранів плачемо, дивимося. Що відбувалося далі після цього? Підняли кубок, залутали, Віталік залутав MVP-шку. Що відбувалося далі? Чим ви займалися? А спочатку ми не поняли, що ми виграли, коли зіграли цю катку. Ми думали, нам не вистачило. Але в ітозі там підійшов адмін, каже, you winner, там ми всі в шоці, почали обніматися. У нас одразу в чатиках, у всіх робочих чатиках понеслося, що ви розумієте, всі порахували, ми виграли, і ми чекали просто, коли вже ви зможете вийти і підняти кубок. Да. Підняли кубок, як обична церемонія проходить. Нас після цього пофоткали там кожного з цим кубком. А після цього ми просто всі довольні пішли, поїхали в отель, всі там ще трошки гуляли там по Сеулу, обговорювали що до чого. В принципі, нічого такого. Ти вже, знаєш, ти такий вже звикши до перемог, такий, як звичайно, піднімаємо кубок, ідемо гуляти. Це гарна звичка, слухай, якщо так буде кожного разу. Ще потрібно грати, ще не турніру. Да, це теж правда. Чи куштували якусь місцеву їжу, чи спілкуєтеся ви там з якимось командами, які теж беруть участь в цьому турнірі? Можливо, хтось підходив після цього дня і підходив такий, це було шедеврально. Так, були пару гравців, які підійшли, там поздоровили само собою. На рахунок їди, чесно кажучи, нікому не подобається корейська їда. Що дивно, всі так ганяються за цими корейськими якими штучками, щоб придбати там в Україні чи там в Європі, а виявляється, що вам не дуже заходить. Ми тут голодаємо трошки. Я ще хотіла тебе запитати про новеньких гравців, про Бустіка і Спайра. Якщо не помиляюся, можливо, рік чи 2 тому я питала у сусіда про те, як би він описав би гравців. І він назвав, якщо не помиляюсь, Хакаторі убівашкою. Що скажеш, як би ти описав би Бустіка і Спайра? От по їх плейстайлу, по їх, наскільки вони взагалі комфортні в грі, поза грою? Можливо, якісь цікаві штучки, фішки, поки ми ще з ними не записали інтерв'ю? Може, щось розкажеш цікаве? Бустік такий маленький тигр. Це буде новий мем. Але потенціал є і дуже великий. А Ярик Спайро у нас Сплінтер. Черепашка Сплінтер. Звучить круто. Я думаю, асоціація, в принципі, розуміє, що там під цим криється. Тобто у нас в команді геніальний капітан, убівашка,
маленький тігр і спринтер. Так. Ну, звучить супер-супер класно, мені здається. Добре, скільки я розумію, у вас буквально є кілька днів для того, щоб відпочити і вже готуватися до фінальної стадії PGS. Так. Чим займалися, готувалися, відпочивали? Ну, я так розумію, гуляли по Сеулу, голодали? Ну, ми в той день трошки погуляли, пішли там. Як завжди, кожному пишу, всі поздоровлення, всі там відповідають і так далі. Там до 5 ранку це займалися цим. Пішли спати, слідуючий день вже тренувалися. Сьогодні вже Тьома поїхав тренуватися, теж Віталік йшов матч, а ми з Яриком, там Ярик хворіє. А я собі таку поблажку собі трошки зробив, теж почилю. Які взагалі у тебе очікування від фінальної стадії? Чи накопили ви ману, як то кажуть, під фінальну стадію, щоб повторити свій результат? Ну, ми просто вже знаємо, на що ми здатні. Це таке саме головне, просто потенціал, понятно. Але ще є дуже багато роботи, над речами, які треба працювати. І не факт, що ми зможемо і виграти, і ще попасти в топ. Будемо пробувати. Команди теж міняють стратегії, теж роблять висновки. Будемо просто адаптуватися, треба знайти мету. 100%. Тоді дякую тобі величезне за твій час, за інтерв'ю. Бажаю вам удачі на останній вже стадії PGS. І дякую за те, що ви пробудили фанатів Пабло. Бо під останніми постами, там, де фото, як ви виграли, дуже багато не з'явилося, а прокинулося фанатів. Вони такі, я завжди за Наві вболівав, так що дякую вам величезне. Бажаю вам удачі і побачимося з тобою вже в наступних відео. Дякую, тобі теж. Дякую, друзі, вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. І, звичайно, вболівайте за наших хлопців на всіх івентах. До скорих зустрічей. Па-па. Па-па.